від цикла до циклу жінка постійно втрачає свій запас яйцеклітин. Перенавантаження, постійні тривоги, шахеди, всі ми не висипаємось, стресуємо і читаємо дуже багато новин. Я загалом за нутрицептики. І при цьому, чим більш ранньому віці ми заморожуємо яйцеклітини, тим рідше ми за ними повертаємось. І щоб я вас могла проконсультувати без огляду, це не значить, що я екстрасенс, і я зараз проведу руками і все зрозумію. Будь ласка, не бійтеся репродуктологів. Ми не ЕКЗ-мейкери. Якщо ви прийшли до нас на консультацію, це не значить, що ми будемо вам парити проведення ЕКЗ. Привіт! Сьогодні ви слухаєте подкаст «Як планувати вагітність в нових реаліях». Сьогодні з нами у студії лікарка-репродуктолог, спеціаліст, якому щодня довіряють свої мрії про батьківство і, що найважливіше, своє здоров'я. Мене звуть Світлана Шиянова, я лікар-гінеколог, займаюся допоміжними репродуктивними технологіями, очолюю відділення репродуктології в медичній мережі «Добробуту» в Києві. Я вас вітаю, я дуже рада вас бачити, і я вже давно чекала цього подкасту, адже почувши кілька ваших виступів та презентацій, я зрозуміла, що вау, це саме та лікарка, до якої я би сама пішла. Мені здається, що це найважливіше при виборі свого спеціаліста. І сьогодні я би хотіла виступити від імені всіх жінок, які зараз планують вагітність, які стикаються з великим переліком перешкод у наш час. І хотіла би, щоб ви поділилися зі мною та нашими глядачами саме професійним підходом до свідомого планування батьківства. Вітаю вас, Валерія, і щиро дякую за запрошення. Буду рада бути корисною. І, звісно, розкажу про цей напрям, по тих всіх питаннях, які можуть цікавити жінок, які планують вагітність, не тільки жінок, взагалі подружні пари. Я займаюся напрямом репродуктивних технологій вже останні майже 20 років. Хоча такий напрям, він відокремився від акушерства та гінекології і такої спеціалізації, як репродуктологія безпосередньо в нас в Україні не існує. Проте питання репродуктивних розладів, воно досить широке, і воно залучає не тільки проблеми з боку жінок, гормональне відхилення або якісь відхилення, які виникли в результаті перенесених запальних захворювань. Це стосується і чоловіків, це стосується більш тонких матерій, таких як ембріологія. Поговоримо про все обов'язково сьогодні. Так. Дуже цікаво, як саме ви обрали цей напрямок, саме цей шлях, адже він дійсно не дуже розповсюджений у нашій країні. Хіба якраз після початку війни це питання стало більш розповсюдженим і всі більше почали звертатися до репродуктолога. Але як саме у той час ви обрали цей важкий шлях? Цей шлях, він з одного боку, як ви сказали, важкий, але з іншого боку цікавий. Це завжди поєднання. Чим більш складніше, тим більш цікавіше. Як я вже згадала, напрям акушерства гінекології і відразу після інтернатури так склалося в нашій сім'ї, що ми переїхали в Київ. І це був неабиякий виклик молодому лікарю знайти працевлаштування в Києві, в столиці. Тоді досить активно вже розвивалася приватна медицина, і буквально через декілька років я попала в першу приватну клініку, яка зналася не тільки на репродуктивних технологіях, але яка проводила акушерство, тобто пологи можна було здійснити в приватній клініці. Ось, і вона активно розширювалась, шукала лікарів, шукала молодих амбітних лікарів. Я себе якраз в цю категорію віднесла. Тому активно писала своє резюме і намагалася потрапити на співбесіду, хоча вони вимагали досить великий досвід, щоб попасти в цю клініку. Проте вони взяли мене на роботу в жіночу консультацію. І буквально в одні з перших днів моєї роботи я побачила неймовірну ситуацію. Я про неї чула чи бачила це виключно в фільмах, коли одномоментно виписувалася мама з 4 дітьми.
І це не тому, що там над нею провели якісь досліди, або це якась унікальна ситуація, вона завагітніла відразу 4 дітьми. Це тому, що 2 дітей народила вона сама, двійню, а ще двійню народила її сурогатна мама. Ця жінка пройшла непростий шлях, в неї було величезна кількість невдалих спроб, наскільки я пам'ятаю, більше 10, і вона пішла в напрям використання допоміжної репродукції з сурогатним материнством, хоча зараз правильна термінологія використовувати замінне материнство, і взяла допомогу замінної матері не просто так, а тому що це був непростий складний шлях. І в момент, коли прийняли рішення робити перенос ембріонів сурогатній мамі, в них був надлишок ембріонів, і вони вирішили, враховуючи, що на той момент не дуже добре була розвинута метод кріоконсервації ембріонів, перенести ще ембріони і самій генетичній мамі. І, о диво, вони завагітніли разом, так, і співпало їх народження навіть, тому що це був кесарів розтин, їх одномоментно прооперували. І це була дивовижна виписка, тому що вона була прикрашена великою кількістю кульок, ну і плюс сама атмосфера того, що це репродуктивні технології, це те, що це не стандартна ситуація, вона мене закохала, тому що це був такий напрям, по якому не було багато літератури. Україномовної, російськомовної літератури було зовсім мало, тому мені прийшлося шукати, читати англомовну, і це було дуже неймовірно цікаво, тому що це таке поєднання знань з ендокринології, знань з андрології, знань, звісно, з акушерства та гінекології та ембріології, і через декілька років я попала в це відділення допоміжної репродукції. Ну, з того моменту вже мій шлях професійний йшов тільки за цим напрямом. Так, мені здається, що я можу зазначити, що вже більше 1000 жінок, вони саме за допомогою вашого професійного погляду і ваших професійних рішень, вони все-таки змогли отримати, здійснити свою мрію, я би навіть так висловилась. І Так, дякую, але це завжди командна робота. За останні 2 роки народжуваність в Україні різко впала, а кількість звернень до репродуктологів зросла. Можливо, ви володієте якоюсь актуальною статистикою і можете прокоментувати. Так, ну, я думаю, всім зрозуміло, чому впав кількість народжуваності. Це через повномасштабне розгортання військових подій. І найбільша кількість народжених дітей у нас було зафіксовано в 2012-2013 роках, і вона сягала вже 514 тисяч за рік. Проте з початком війни, вже з 2014 року, вона стрімко стала падати. Ну і найменша кількість пологів була саме у 2022 році, тому що війна розпочалася повномасштабно на самому початку, і ті, хто вже був вагітним, прийняли рішення виїжджати, народжувати за межами України. Ну і планування вагітності також відтермінувалося. І, на жаль, за 2024 рік, ті дані офіційні, які ми маємо, це лише трішки більше, ніж 176,5 тисяч пологів. Так. Проте наша держава прийняла важливе стратегічне рішення, і напрям, по якому зараз розвивається допомога для тих сімей, які мають репродуктивні розлади, є дуже важливою. І в 2024 році на початку самому відбулося реформування і змінилися умови по наданню безоплатної програми лікування безпліддя методом штучного запліднення, екстракорпорального запліднення або запліднення інвітро. Будемо використовувати скорочення ЕКЗ. І саме з цього моменту можливість зробити програму стала більш доступною, але завдяки цьому можливість людей і звертатися на консультацію, і отримати таке складне і дороговартісне лікування стало більш доступним. І, до речі, держава покриває до 2 спроб ЕКЗ протягом поточного року. Якщо в результаті першої спроби настає вагітність, то друга спроба вже не покривається, але якщо в результаті першої вагітність не настало, то пацієнтка може скористатися ще однією спробою. Причому, якщо протягом поточного року ці 2 спроби не дали результат, то в наступному році
році доступні знов 2 спроби. Це велика можливість. Ми таким чином наблизились до європейських держав, які всі також надають на безоплатній основі допомогу. Зараз ми живемо в умовах хронічної втоми, перенавантаження, постійної тривоги, шахеди. Всі ми не висипаємось, стресуємо і читаємо дуже багато новин. Підкажіть, як саме це впливає на наше репродуктивне здоров'я і які можуть бути наслідки саме від оцих пережитих станів? Гарне питання. Спробую відповісти з медичної точки зору, але максимально доступно. Всі ми добре чули про такий гормон, як кортизол. І всі зараз на нього вдягли таку темну маску негативу. Проте кортизол дуже важливий гормон, тому що він спасає людей в ситуаціях гострого стресу, тому що дає можливість сконцентруватися і реагувати в рамках там бій, біжи або замри. Проте, коли ми маємо хронічний стрес і надлишок цього кортизолу є постійно, то це нас, на жаль, дуже сильно виснажує, і це гальмує вироботку через надлишок кортизолу, це гальмує вироботку наших власних статевих гормонів. Через це може бути порушення овуляції, і, звісно, це може впливати як на імплантацію ембріона, так і на виношування вагітності. Тому що наш мозок, він не відпочиває, і через надлишок кортизолу він весь час зважує ті чи інші рішення, він малює собі картинки негативні. Але якщо подивитись загалом на статистику, то я не беру, звісно, нашу війну, але можуть реалізуватись негативні наслідки, позитивні наслідки, але здебільшого реалізуються нейтральні. Тому постійно, коли ми думаємо про щось не дуже добре, негативне, краще розуміти і казати собі, що дійсно в майбутньому є багато варіантів, але негативних не так багато. Їх точно не більше, ніж позитивних, і найчастіше бувають нейтральні. І таким чином медитацією, іншими підходами треба себе заспокоювати, тому що цей надлишок кортизолу точно нам не буде допомагати. Дуже цікаво. Можливо, ви знаєте, як саме токсичні також речовини, що викидають після вибухів, які зараз у нашому повітрі максимально сконцентровані, особливо у Києві. Тут постійно оці хмари, оці забруднене повітря, постійно приходять сповіщення. Чи впливає це прямо на наше репродуктивне здоров'я? Прямо і в цей момент впливу ми відчувати, мабуть, не будемо, тому що це забруднення і негативний токсичний ефект є ефектом накопичення. Я думаю, що нам ще в майбутньому буде необхідно дослідити цей напрям. І дуже важливо розуміти, як правильно заземлити своє тіло і зрозуміти, що реально працює для того, щоб стабілізувати свій стан і жінкам, і чоловікам. Порадьте, що реально працює, як знайти внутрішній спокій, гармонію і на якийсь час абстрагуватися від зовнішніх таких обставин. Питання до мене як до медичного фахівця актуальне. Зазначу, що я все ж таки акушер-гінеколог, хоча ми всі зараз шукаємо наші джерела заспокоєння, як ви сказали, заземлення. Тому у кожної людини буде своя стратегія. Все, що вам доступно, використовуєте по всім напрямам, які ви чуєте, що є результат. Я би вам рекомендувала їх використовувати. А зі свого боку і з боку вашого репродуктивного здоров'я я зазначу, що тут важливо отримати своєчасну інформацію, тому що іноді ми собі в голові малюємо досить страшні речі, і коли ми особливо відкладаємо батьківство на майбутнє, ми розуміємо, що час може вплинути і не на нашу користь, тому своєчасне інформування буде давати нам внутрішній спокій. І тут моя рекомендація – це прийти на обстеження, зробити необхідні тести і зрозуміти свій власний потенціал для майбутнього, якщо зараз не на часі і відповідальність ще за одне життя ви не готові взяти на себе.
Так, згодна. І от стосовно якраз, підготовки, і відтермінованої вагітності. Як правильно почати готуватися до вагітності, навіть якщо це не на зараз, за 6 місяців, за рік? Які от чіткі терміни, коли, було б ефективно звернутися до лікаря? Дякую за це питання. І мені згадався вислів, коли запитують, як треба поводитись себе з дитиною, особливо в складні періоди підліткового віку, то зазвичай педіатри, психологи дитячі кажуть, що дитину треба ще виховувати внутрішньоутробно. От так точно і з нашим репродуктивним здоров'ям. Якщо казати про жінок, то закладка потенціалу яєчників і яйцеклітин відбувається ще внутрішньоутробно, і ми народжуємося, жінки, зі сталим набором яйцеклітин. Нові, на жаль, не утворюються, тому берегти своє здоров'я репродуктивно треба ще з народження. Звісно, в той період ми не є усвідомленими, але маленька дівчинка народжується з десь мільйоном, максимум 2 мільйонами потенційних яйцеклітин, і потім протягом життя їх використовують, і, наприклад, на момент пубертату підліткового віку їх залишається буквально вже 200, 300, максимум 500 тисяч, і потім з кожною овуляцією буде йти втрата. Тому що в кожному циклі певна кількість пул яйцеклітин започатковує своє зростання у вигляді маленьких фолікулів, але так склалося природою, що далі в зростанні йде лише один домінантний фолікул. Так еволюційно склалося для того, щоб у жінок не було мультіовуляцій і багатоплодових вагітностей. Тому що жіноча матка створена для виношування однієї дитини, максимум 2, і то двійня завжди супроводжується додатковими ризиками. Ось тому серед певного пулу фолікулів йде зростання один домінантний, він овулює, і інші фолікули, які започаткували своє зростання, вони йдуть в загибель. Таким чином, від цикла до циклу жінка постійно втрачає свій запас яйцеклітин. І максимальна кількість якісних яйцеклітин в неї є до 35 років. Потім підвищується відсоток мутацій в яйцеклітинах, тобто не під час кожної овуляції виходить якісна яйцеклітина. А в 40 років цей відсоток зростає ще більше. І якщо потенціал одного циклу мати вагітність в молодому віці, будемо брати до 32 років, складає близько 20%, то в 40 плюс він складає лише 5%. Це зумовлено тим, що в більш старшому віці не в кожному циклі відбувається овуляція, а головне, що не під час кожної овуляції виходить якісна яйцеклітина. І все, що жінка робить, їсть, як вона проводить своє життя, що вона п'є, як вона відпочиває, палить вона чи використовує інші речовини, все це буде впливати на потенціальні яйцеклітини. Тому контролювати стан здоров'я саме жінці набагато важливіше. Я не хочу порівнювати потенціал чоловіка і жінки, проте все ж таки будемо чесними, від організму жінки залежить більше, тому що її організм має не тільки прийняти участь в створенні ембріона, а потім ще від її організму залежить якісне виношування вагітності. Тож, так, треба більш поглиблено відноситись і ретельно до свого здоров'я, і своєчасно робити діагностичні тести і визначати ті ключові етапи, які можуть вплинути негативно. Так, згодна з вами, і турбота про свою фертильність у жінки, вона, яка планує вагітність, зазвичай вона має тривати на постійній основі під час усього життя. А у чому різниця? От саме ви не хотіли проговорювати цей момент, а я до нього повернуся і хотіла би зрозуміти, у чому саме різниця для чоловіків і жінок, от саме перед етапом планування. Який ідеальний час для пари? Чи це потрібно спочатку жінці звертатися, а потім вже підключатися чоловіку, чи все-таки ідеальний варіант іти разом?
Однозначно, ідеальний варіант йти разом, тому що шанс настання вагітності залежить від обох з подружжя. І так, дійсно, для чоловіків необхідно провести менше досліджень, ніж для жінки. І коли до нас звертаються пацієнти вже з розладами репродуктивними, то ми починаємо з чоловіка. Навіть якщо його нічого не турбує, все одно ми порекомендуємо йому здати спермограму. І в залежності від її результатів ми розуміємо, чи треба його досліджувати далі. Якщо результати гарні, то ми чоловіка залишаємо в спокої і дообстежуємо жінку. Якщо є відхилення по спермограмі, це точно не приговор, тому що сперматогенез у чоловіка не сталий, він може бути хвилями, і не один поважаючий себе репродуктолог не буде робити ніяких висновків на основі однієї поганої спермограми. Точно треба повторити її ще раз, не менше ніж через 4 тижні, і підготуватися. Там має бути певна кількість днів утримання, бажано десь 3-5, не менше 2, але не більше 7. Напередодні не вживати сильнодіючих речовин, це відноситься не тільки до алкоголя, але й до антибіотиків або іншого лікування. Якщо воно було, то почекати хоча б 2 тижні. Ну і, звісно, не здавати після якоїсь стресової ситуації. Якщо казати вже про жінку, то це профілактичне обстеження, яке треба робити раз зараз на 3 роки. Це обстеження шийки матки для виключення ризику дисплазії предракових станів. До речі, це контролюється зараз майже на 100%. Якщо робити повне скринінгове обстеження, це ПАП-тест, цитологія, такий мазок з шийки матки, плюс дослідження на вірус папіломи людини. Якщо він негативний, то рекомендується після 30 років робити це раз на 3 роки навіть. Може, з таким інтервалом, якщо жінку нічого не турбує. Звісно, це мазок на флору, щоб подивитися, чи немає запальних процесів. І якщо менструальний цикл ідеальний, то показів до додаткового гормонального обстеження, якщо немає затримки в настанні вагітності, немає. Проте бажано здати обстеження на інфекції, які можуть вплинути негативно на плід під час виношування вагітності. Є така англомовна абревіатура 5 інфекцій, до яких відноситься червоничка, часто ми чуємо краснуха. Дуже гарне таке слово червоничка. Ну, якщо перекладати, то коректно червоничка, токсоплазма, цитомегаловірус та герпес, бо це єдине сімейство, і хламідія. По цих інфекціях ми досліджуємо імунний статус, це кров, здається, і ми визначаємо імуноглобуліни G та імуноглобуліни М, причому наявність позитивних імуноглобулінів G – це не погано і не гарно, це просто свідчить про наявність імунної пам'яті. Тобто, коли людина хоча б один раз зустрілася з цією інфекцією, виробляються захисні антитіла, які залишаються на все життя. А ось імуноглобуліни М якраз відповідають за гострий процес або за загострення хронічного, і вони мають бути негативними. Навіщо ми це робимо? Щоб зрозуміти, чи не треба людині додаткову вакцинацію, наприклад, якщо немає імунітету до червонички, або надати коректні рекомендації в ситуації, коли немає імунітету до токсоплазму або цитомегаловіруса. Там є певні санітарно-гігієнічні підходи, які спрофілактують ризик інфікування. Ну і, звісно, хламідії – це такий тихий ворог, який впливає на запальний процес, тихий, тому що він не дає бурхливих проявів під час інфікування, немає гостроти запалення, коли це сильний біль, коли є специфічні виділення. Зазвичай інфікування проходить досить так стерто, непомітно для жінки. Але, на жаль, саме хламідія може селитися в каналі шийки матки і впливати на маткові труби, викликати там запалення і в майбутньому призводити до непрохідності маткових труб, тому бажано з'ясувати наявність імунітету, ну і, звісно, уникати ризику інфікування під час вагітності. Це досить рідко буває, бо ця інфекція передається статевим шляхом. Також ми підготували базовий чек-лист аналізів, які рекомендується здати парі, яка планує вагітність, і ми додамо його в описі під наше відео, і ви зможете його скачати у PDF-форматі. Дякую вам. Дякую. Проте це лише для ознайомлення, і я дуже прошу вас, коли ви приймете рішення робити цей чекап, обов'язково з цією інформацією звернутися до вашого лікаря-гінеколога і з нею або з ним узгодити саме цей перелік, чи його треба розширити, чи зменшити. Тому я дуже прошу не займатися самодіагностикою, самолікуванням. Так,
От саме стосовно самодіагностики, самолікування, я почала помічати у "Тіктоці" зараз дуже популярні поради щодо вагітності, фертильності, і зустрічаю дуже багато міфів. Один із найпоширеніших, мабуть, що для хорошої вагітності потрібно пити фолієву кислоту, і все буде добре. Можете прокоментувати, спростувати чи підтвердити? Я би не називала це міфом, тому що фолієва кислота, яка відноситься до вітамінів групи В, є доведеним потужним методом профілактики ризиків розвитку нервової системи у плода. Це ніяк, на жаль, не впливає на ймовірність настання вагітності, але це точно буде профілактувати ризик порушень розвитку нервової трубки. Це такий початковий розвиток нервової системи у плода. І якщо немає додаткових факторів ризику, то рекомендується приймати в профілактичній дозі, це 400 мікрограмів, тривало на постійній основі протягом всього періоду, коли ви плануєте вагітність. Проте, як я сказала, це абсолютно ніяк не впливає на ймовірність зачаття, тому це не допоможе вам пришвидшити шанс настання вагітності. Також про шанс настання вагітності. Я і серед своїх знайомих зустрічаю якісь історії, де пара довго планує вагітність, і у них вони вже дуже багато шансів мали, але так і не змогли завагітніти. І в якийсь момент жінці починають казати: "Перестань планувати вагітність, не думай про це, абстрагуйся, і в тебе все вийде. Просто забудь про це на якийсь час, і ти завагітнієш". І так, і ні. Ми це вже обговорювали, бо психологічний чинник є вкрай потужним, і той надлишок кортизолу, на жаль, може негативно впливати на якість овуляції. І, звісно, концентрація на таких негативних речах ніяк не допоможе покращити ймовірність настання вагітності. І при цьому без якісного обстеження і розуміння причини, чому ж ця вагітність не настає, точно рішення забути на певний час ніяк не допоможе. В молодих жінок найчастіша причина порушення овуляції – це є синдром полікістозних яєчників, до прикладу, а також ендометріоз. Хоча це не єдині причини, чому не настає вагітність. На третьому місці є передчасна недостатність і зниження функції яєчників, і низка всіх інших змін, які вже зумовлені не так гінекологічним статусом, як іншими ендокринними розладами. І на одному з перших місць стоїть порушення функції щитоподібної залози, а також порушення функції гіпофіза, а саме надлишкове вироблення пролактину. До речі, пролактин, так же як кортизол, відноситься до гормону стресу. І зараз особисто я серед своїх пацієнтів бачу дуже часто так зване субклінічне підвищення рівня пролактину, коли він трішки підвищений, трішечки вище верхньої межі, не дуже високий, і це однозначно зумовлено саме стрес-індукованим станом. І надлишок пролактину, який вкрай важливий під час вагітності і годування грудьми, тому що він стимулює лактацію, його надлишок поза вагітністю буде впливати на гальмування овуляції і призводить до анавуляторних циклів. До речі, прийом деяких ліків і антидепресантів, певних антидепресантів також може збільшувати ризик підвищення пролактину, тому обов'язково проконсультуйтесь у лікаря, якщо ви прийняли рішення планувати вагітність, але на сьогодні приймаєте ті чи інші форми антидепресантів. Ось, якщо йти далі, то окрім овуляторної дисфункції, на другому місці ми маємо дослідити стан матки. І зараз це робити дуже легко. Це проведення УЗД. Зараз всі УЗД проводяться вагінальним датчиком, і це дає дуже якісну картинку. Доступні методи 3D-діагностики, коли ми в трьохмірному просторі можемо реконструювати матку і придатки, яєчники. Навіть цей метод прирівнюється по ефективності до МРТ. І під час УЗД, якщо пацієнтка прийде в
правильні дні цикла ми можемо отримати інформацію як про внутрішню слизову поверхню ендометрії, які дуже важливі для імплантації ембріона, про структуру самої матки, про стан яєчників, про запас яйцеклітин, які підраховуються по кількості маленьких антральних фолікулів. І таке обстеження, яке триває 10-15 хвилин і яке може проводити майже кожен гінеколог, дає дуже гарну інформацію, і після цього УЗД лікар вже приймає рішення, чи треба проводити додаткові методи діагностики. І в останню чергу, але це не менш важливий чинник, це трубний чинник. Тобто ми дивимося, наскільки благополучно прохідні маткові труби, але це вже інвазивна маніпуляція для перевірки прохідності. Це не оперативне втручання, воно не потребує знеболення загального, воно є трішечки неприємним в плані відчуття, воно може давати болісні відчуття, тому бажано до нього готуватися, можна приймати напередодні знеболюючі засоби, можна використовувати під час самої процедури, тому що для перевірки маткових труб через тоненький катетер в порожнину матки вводиться контрастна речовина, яка у разі прохідності маткових труб попадає в них і проходить позаматковий простір. І в момент введення цього контрасту можна провести або ультразвукову діагностику, або рентгенологічні знімки і зрозуміти, прохідні маткові труби чи ні. Причому, якщо вони прохідні, це досить точна діагностика, вище, ніж 90%, що все добре. А от якщо вони не прохідні, це не значить, що вони точно не прохідні, бо ця методика не є 100%. Лікарі, які вміють це робити, зроблять це максимально акуратно, обережно, з повагою до вашого стану і вашого больового порогу. Так, я думаю, що це дуже важливо, і це вартує того, щоб визначити якусь причину і почати працювати для того, щоб здійснити свою таку бажану мрію. А стосовно якихось порад, що дійсно заважає, які є такі топ найчастіших помилок, топ-3? Одну з помилок ми вже сказали, це отримання інформації з неперевірених джерел. Друга така, ну, не можна сказати хиба, але особливість, коли чоловік каже, що я себе відчуваю добре, у мене все добре з ерекцією, у мене все добре з моїм відчуттям чоловічого здоров'я, і якщо вагітність не настає, значить проблема в жінці. І це перекладання відповідальності більшою мірою на жінки – це ще одна така важлива хиба, тому що вплив саме чоловіка є не менш важливим, і досліджуватись точно треба разом. І хоча від організму жінки залежить досить багато, тому що вона потім виношує вагітність, саме факт настання вагітності, тут важливо сумісне обстеження. Я би радила приходити на діагностику точно разом. Не завжди чоловік хоче приєднуватися на консультацію через те, що зазвичай репродуктологи – це гінекологи, і вони сконцентровані в основному на жінці. І третя така, ну, на мою думку, хиба – це неконтрольований прийом поживних речовин, нутрицептиків, дії яких до кінця не з'ясована для вашого організму. Але якщо ви почули, що це є корисним і почали приймати, і впевнені, що це допоможе, то не завжди це спрацьовує, тому що навіть якщо нутрицептики добре переносяться, досить рідко дають побічні ефекти, все одно там є ризик негативного впливу, і безконтрольний прийом навіть корисних речовин, про які всі кажуть там з соцмереж, це такий серйозний хибний напрям, який іноді, я бачу, вже проводять пацієнтки, тому що до мене приходять дівчата і кажуть, я вже приймаю омега-3, вітамін Д, от я зробила це. Я кажу, а чому ви це робите? Ну, тому що це роблять всі. Нанесли Всі мої превентивний подруги, удар. так, бо профілактум всі мої подруги приймають, я це чула, колись давно я консультувалася, мені казали на той момент приймати, ось я тоді не приймала, пройшов рік, 2 чи 3, і я вирішила зараз відновити цей прийом. Ну, от такий безконтрольний прийом. Я думаю, ми якраз повернемось скоро до цієї теми, і хотілося б також зупинитися на темі безпліддя і проговорити, що для багатьох слово безпліддя звучить як вирок,
але насправді це діагноз, який лікується і з яким, знають, що робити спеціалісти, через скільки часу, варто звернутися все-таки після невдалих спроб самостійно, до репродуктолога. Тому що, багато пар боїться, і замість того, щоб прийти на діагностику і зрозуміти, чи є проблема і чи потрібно, лікування, вони, затягують і забирають самі у себе час. Діагноз безпліддя звучить не дуже добре. Я намагаюся його часто не використовувати, цей термін, точніше. Не настання вагітності або репродуктивні розлади. Давайте визначимось з цим терміном. Мгм. Дійсно, ми маємо право ставити діагноз, ми лікарі, в ситуаціях, коли при регулярному статевому житті не настає вагітність протягом року. У разі, якщо вік жінки до 35 років. Або не настає вагітність протягом 6 місяців, якщо вік жінки старше 35. Але увага, тут важливий момент за умови регулярного статевого життя. І ймовірність настання вагітності буде найвищою, якщо є регулярне статеве життя в період овуляторного вікна. Овуляторне вікно – це день овуляції і 5 днів до. От протягом цих 6 днів рекомендується жити статевим життям щоденно, через день або хоча б двічі. При таких умовах ймовірність настання вагітності буде найвищою. Тобто регулярне статеве життя вже в другу фазу циклу, після того, як овуляція відбулася, вже дає ймовірність набагато меншу. Щоб зрозуміти своє оце овуляторне вікно, можна зробити таке досить просте вимірювання, яке залежить від вашого міжменструального інтервалу. Вважається, що друга фаза цикла після овуляції, вона стала, і у всіх однакова, і вона триває близько 2 тижнів. Тому якщо ваш міжменструальний інтервал є класичним 28 днів, то значить овуляція відбувається десь ближче до 13-14 дня циклу. Якщо цей інтервал більш довгий, наприклад, там 33 дні, то ми віднімаємо відповідно 14 днів і розуміємо, що це може бути 18-19 день циклу. А якщо більш короткі, там 20, наприклад, 5 днів, то відповідно овуляція також буде більш рання, десь на 10-11 день циклу. Тож, таким чином ви можете підраховувати або використовувати спеціальні сечові тести на овуляцію. Це такі ж тести, як і на вагітність, але їх там в упаковці декілька, і їх потрібно почати використовувати не з ранковою сечею, як при діагностиці вагітності, а з вечірньою. І починати тоді, коли ви відчуваєте, що наближається овуляція. Досить часто жінки бачать такі характерні слизові виділення. От як вони з'явилися, можна робити тести на овуляцію, і буде з'являтися друга полосочка. Коли ви бачите найяскравішу другу полоску, це значить овуляція вже буде найближчі 12-24 години. Друга полоска не каже, що це день овуляції. Вона показує сплеск лютеїнізуючого гормону. І після того, як ми зафіксували сплеск, овуляція зазвичай відбувається, як я сказала, через 12-24 години. Єдина ще одна помилка, про яку я не згадала відразу, це намагатися жити статевим життям саме в день овуляції. Або робити досить великі перерви між статевим актом, щоб збільшити кількість активно рухомих сперматозоїдів, їх сконцентрувати. Так, дійсно, якщо буде еякуляція щоденно, може збільшитись кількість молодих юних форм сперматозоїдів, які мають трішки меншу запліднюючу здатність, проте ймовірність настання вагітності навіть при щоденній еякуляції не зменшується. Якщо це не навантажує подружжя, тому що іноді жінка не завжди готова жити статевим життям щоденно, то от такі протягом овуляторного вікна більш часті статеві відносини є більш якісними, в плані шансу настання вагітності. І хотілося б зрозуміти і почути вашу думку, чи нутрицептики – це просто вітамінки, чи це дійсно терапія, яка впливає на наш організм і може покращити наше репродуктивне здоров'я та збільшити шанси на настання вагітності?
Знов таки хотіла би почати з визначення терміну, тому що нутріцептики – це поживні речовини, це продукти, які ми використовуємо додатково до нашого раціону і які мають позитивний вплив на наш стан здоров'я, які не замінюють харчування, які не замінюють своєчасне споживання свіжих овочів і фруктів. Це додатки. І в напряму дослідження цих додатків зараз йде просто хвиля величезна, потужна наукових експериментів, досліджень для того, щоб з'ясувати, які саме нутрицептики, дієтичні добавки, на які саме стан організму може впливати. І ті нутрицептики, по яким вже доведено вплив на нашу фертильність, до них відноситься омега-3, до них відноситься вітамін Д. Добре, це вже ми знаємо. Також до них відноситься коензим Q10, така молекула, як L-карнітин та міоназитол. Я думаю, це буде цікаво нашим глядачам. Так, знов-таки виходимо з тих станів і тих діагнозів, які можуть ставити і через які лікарі, і через які можуть бути складнощі з настанням вагітності. І такі 3 лідера в нас – це синдром полікістозних яєчників, скорочення СПКЯ, це ендометріоз і це передчасне виснаження резерву яєчників, коли функція втрачається раніше, ніж до 35 або 40 років. І найчастішим розладом овуляції є причиною синдром полікістозних яєчників, і тут найкращі докази накопичені по такій молекулі вітаміноподібному речовині, яка називається міоназітол. Там є різні компоненти, є така форма, як декіроміоназітол, і співвідношення міоназітола та декіроміоназітола дає можливість позитивно вплинути, тому що при синдромі полікістозних яєчників дуже часто інсулінорезистентність, може бути надмірна вага, метаболічний синдром, це коли відкладається жирова клітковина по так званому чоловічому типу, коли вона накопичується переважно більшості абдомінально, в ділянці живота, що призводить до інсулінорезистентності і гіршому результату розвитку цукрового діабету другого типу. І от міоназітол працює як інсуліносинтетайзер, тобто він покращує чутливість до інсуліну, що буде впливати не тільки на позитивне засвоювання глюкози, але і на зменшення рівня андрогенів, тому що саме при синдромі полікістозних яєчників виробляється більше цього так званого чоловічого гормону, просто він у чоловіків є в більшій концентрації, ніж у жінок. І інсулінорезистентність та надлишок андрогенів – це такі брати-близнюки, які йдуть поруч, і коли ми не нормалізовуємо один стан, буде нормалізовуватись і інший. Я думаю, що через декілька, буквально пару років, можливо, коли буде оновлення нашої чергової настанови по лікуванню синдрому полікістозних яєчників, ми побачимо, що такий нутрицептик, як міоназітол, вже додано в гадлайн, в настанову, і яку ми маємо право призначати пацієнтам. Є рекомендації безпосередньо італійської наукової спільноти, які рекомендують вже зараз використовувати міоназітол у жінок з синдромом полікістозних яєчників. Далі, якщо казати про ендометріоз, то накопичені позитивні дані по використанню вітаміна Д, а також L-карнітину і ресвератролу, епігалокахетину. І доведено, що так звана середземноморська дієта може позитивно вплинути. І плюс додавання цих речовин, тому що вони будуть нормалізовувати гормональний фон, який є порушений при ендометріозі, і таким чином позитивно впливати не тільки на загальне самопочуття, але й на шанс настання вагітності. І останнім таким напрямом, які ми можемо чути, через які може не наставати вагітність, це зниження резерву яєчників. І тут найбільше доказові дані накопичені саме по коензиму Q10. Ця молекула приймає участь в дихальному ланцюжку, а це наші мітохондрії, це наші енергетичні станції, які дають потенціал яйцеклітині. А яйцеклітина, до речі, це найбільша клітина людського організму, вона
до речі, більше, ніж сперматозоїд в 100 разів, і вона потребує набагато більше енергії, ніж будь-яка інша клітина організму. Тому у цих мітохондрій має бути ще більше, і покращення функцій мітохондрій, і АТФ, який вивільняється і дає цю енергію, буде більшою мірою завдяки достатньої кількості коензима Q10. Я знов-таки дуже прошу не починати приймати ці препарати самостійно, тому що лікар може порекомендувати вам правильні препарати, які там пройшли дослідження, які сертифіковані, в яких є саме активна форма, або є додаткові молекули, які можуть підсилювати ефект коензима Q10. Давайте ще раз підсумуємо для наших глядачів, чому саме варто сходити до лікаря, проконсультуватися і самостійно не починати прийом нутрицептиків. Тому що вони мають підбиратися індивідуально під ваші особливості після ретельного обстеження, особливо коли це не просто ЧК профілактичне, а вже є наявність розладів. Наприклад, доведено, що в нутрицептиках для спортсменів забруднення стимуляторами і стероїдними гормонами досягає 15%. І для того, щоб підібрати ефективні препарати саме для вас, є необхідність звернутися до фахівця. Крім того, не всі нутрицептики, які зараз доступні, навіть продаються в аптеках, мають сертифікацію. Не завжди ця сертифікація певного рівня, необхідного, належного рівня. Так наголошую, що ідеально, коли це буде GMP-сертифікація. Тому для того, щоб щонайменше не викидати гроші і щонайбільше не мати ризиків для вашого здоров'я, до цього питання треба підійти фахово. Я не кажу, що вам не треба цікавитись. Обов'язково цікавитися, тому що лікар – це також людина, і вона може не сконцентруватися своєчасно і щось там пропустити. І якщо ви обізнані і задаєте правильні питання, то разом командна робота дасть більше результатів. До речі, в мене зараз, буквально останнім часом, чомусь я так побачила, що багато пацієнтів приходять і вже не приховують і кажуть, перед тим, як до вас прийти, я вже задала роль чату GPT, роль репродуктолога, я з ним поспілкувалася з чатом, я виписала собі ті пункти, які би я хотіла з вами обговорити, і людина не приходить просто мене послухати, от як я зараз розказую про те, як влаштована наша система репродуктивна. Вона приходить вже з конкретними запитами, з конкретними, точніше, питаннями по прийому тих чи інших, до прикладу, нутрицептиків або діагностичних тестів, які їй там доречно проходити в першу чергу чи в другу чергу. Я цьому дуже сильно радію, тому що коли я спілкуюся з пацієнтом як з колегою, а після підготовки чатом GPT, так, вже людина обізнана. Це, звісно, цікавіше і корисніше, і ефективніше. Так, і це якраз про сьогоднішню нашу тему, саме про свідоме планування, свідоме відношення до свого організму і до свого здоров'я. Ось чому я даю так багато інформації, досить специфічної, тому що я дуже хотіла би, щоб наші дівчата і хлопці залучалися в цей процес, тому що лікарі – це не чарівники, це ваші надійні помічники, аналітики, які допомагають, але вони не можуть там чарівною паличкою вирішити всі питання, і також має місце людський вплив. Так, і якраз я би хотіла підійти до свого особистого кейсу, тому що мій партнер на війні, і ми плануємо з ним батьківство, але плануємо його відтермінувати. Можливість приїжджати і обстежуватись, і бути разом у нас буває раз на рік, і коли у нього є відпустка, і дуже якісь такі рідкісні зустрічі раз на 3 місяці. Підкажіть, як у такому випадку підготуватися і правильно розробити план для того, щоб зберегти свою репродуктивну функцію, і для того, щоб не втратити час, адже не буду приховувати, як і зараз всі жінки, на фоні стресів з'являються страхи саме втратити час і не встигнути, і як правильно у цьому питанні себе налаштувати і запланувати для того, щоб оцей стрес і ризики зменшити?
Дуже актуальне питання, просто на остріє, тому що цей період відтермінування в нас дуже сильно затягнувся. Тому що якщо поєднати, пандемію ковіда, коли також ми приймали рішення відтермінувати, і майже відразу початок повномасштабного вторгнення, яке вже триває більше 3 років, на жаль, дало величезний інтервал. І в ситуації у віці там 40+, я просто іноді разом з нашими пацієнтами сумую і плачу, тому що було втрачені ці дорогоцінні роки. Валерія, ви молода дівчина, тому вам поради будуть більш такі легкі. У вас дійсно є цей ресурс поки що. Я вже наголошувала про вік 32 роки. Проте, якщо ви плануєте вагітність, якщо вам вже є 25, і ви розумієте, що на сьогодні воно буде відтерміновано, то краще пройти своєчасну діагностику. На момент повернення чоловіків, у разі там ротації, на відпустку чи просто на короткочасне повернення, підготуватися, щоб це період перебування разом був максимально ефективний, не тільки якщо ви запланували вже зачаття, але й для того, щоб зробити своєчасну діагностику, навіть якщо людину нічого не турбує. Раз на рік це робити є доречним. Давайте почнемо тоді з чоловіків. Якщо нічого не турбує, як я сказала, вже спермограми буде достатньо, але якщо є відхилення, то доречно зробити обстеження на інфекції. І я відразу хочу не лякати чоловіків, тому що для них обстеження на інфекції – це такий болісний, неприємний мазок з уретри, але якщо людину нічого не турбує, то його робити не обов'язково. І якщо ми розуміємо, що можуть бути приховані запальні процеси, тому що умови перебування на війні, на жаль, дуже сумні, то це дослідження можна зробити по спермі. Тобто, коли здається зразок сперми, то ми там робимо не тільки саму спермограму, ми можемо взяти методом ПЛР обстеження на інфекції, які передаються статевим шляхом, можемо взяти бак-посів сперми і можемо визначити кількість лейкоцитів сперми. І це просто здача один раз, як я сказала, зразка, і ми отримуємо прям низьку інформації. Тому звертайтесь до урологів, не бійтеся, іноді треба зробити ще гормональні тести, тому що для того, щоб спрогнозувати на майбутнє ймовірність, там, ризик розладів. Якщо казати про жінку, то для оцінки свого потенціалу на настання вагітності, крім огляду у репродуктолога, бажано звернутися до репродуктолога. Зараз, слава Богу, репродуктологів багато, безпосередньо в Україні і в Києві. Якщо ви проживаєте не в Києві і немає доступу саме до репродуктолога, то можна сходити до гінеколога, бажано, який володіє ультразвуковою діагностикою, і провести огляд матки, попросити лікаря, щоб подивилася на запас яйцеклітин, це підрахунок маленьких фолікулів, і здати такі гормони, як тіреотропний гормон, це функція щитоподібної залози, тому що вона зумовлює вплив на репродуктивну здатність, це рівень пролактину, і це антимюллерів гормон. Це у разі, якщо у вас немає порушень менструального циклу. Досить часто жінки приймають рішення зробити таке серйозне вкладання у вигляді страховки і заморозки яйцеклітин, кріоконсервації яйцеклітин на майбутнє. Тут також 2 напрями, які ми маємо усвідомити. Чим в більш ранньому віці ми заморожуємо яйцеклітини, тим менша кількість нам потрібна, щоб в майбутньому досягнути вагітності, якщо вона не буде наставати самостійно. І при цьому, чим більш ранньому віці ми заморожуємо яйцеклітини, тим рідше ми за ними повертаємось. І якщо заморозка яйцеклітин відбулася до 32 років, то по дослідженням повертається буквально 12% жінок за ними. Якщо ж ми заморожуємо яйцеклітини в більш старшому віці, то ми повертаємося за ними частіше, тому що вмикаються ці додаткові ризики, але нам і кількість яйцеклітин потрібна вже набагато більше, на жаль. І ця різниця може сягати в 10 разів у віці до 32 років, у віці старше 35. А ви знаєте, як ви думаєте, в якому віці найчастіше жінки звертаються з метою заморозки яйцеклітин?
Мгм. Ну, я думаю, у віці 30 років, тому що вони, мабуть, хочуть, запланувати свою вагітність, але через соціальний тиск вони, розуміють, що є шанси не встигнути, шанси втратити цю Ну так. можливість. Валерія, ну у вас дуже позитивний прогноз. Не думаємо ми, як показує статистика, не думають жінки в 30 років про це. І середній найчастіше звертаються жінки у віці 37 років. Але коли в цьому віці до мене звертається пацієнтка з питанням, а наскільки я можу відкласти вагітність, і я би хотіла заморозити циклітини, я кажу, ви вже не можете відкладати. І якщо ви хочете гарні шанси настання вагітності, вам треба вагітніти тут і зараз. І кількість яйцеклітин, яка нам потрібна для заморозки, є вже 10 і більше, і не завжди резерв яєчників нам дозволяє від одного циклу стимуляції отримати ці яйцеклітини. Я тут би хотіла дати таку медичну довідку про те, що значить заморозка яйцеклітин. Як ви вже зрозуміли з нашої розповіді, в одному циклі визріває лише одна, але в теорії їх може бути більше, і вони або дозріють до овуляції, або підуть в загибель. Тому хочу тут ще один міф розвіяти. Так, це що було б наша чудово. Я думаю, можливо, ви також підкажете по вартості. Я думаю, нашим глядачам буде цікаво дізнатися, скільки коштує заморозка яйцеклітин і кріоконсервація також сперматозоїдів чоловіка, і наскільки це актуально зараз в Україні, і чи збільшився відсоток людей, які звертаються саме Саме з таким запитом до саме з нас. таким запитом до вас. Дякую за питання. І в молодому віці, якщо казати про стимуляцію овуляції, щоб ми за один цикл могли зібрати таку кількість яйцеклітин, то зазвичай достатньо такої однієї стимуляції. В більш старшому віці нам треба їх більше, більше яйцеклітин, і іноді треба зробити не одну стимуляцію, а більше. Будь-яка стимуляція – це буде навантаження на організм. Стимуляції наші не викликають онкології, борода, вуса від них не ростуть, проте це додаткове гормональне навантаження, і до нього треба готуватися і досліджувати інші органи, системи для того, щоб виключити ризик наявних відхилень, які можуть погіршитись. Тобто стимуляція нічого поганого не викликає, але у разі наявних відхилень вона може їх посилити. І в ситуації стимуляції, коли нам треба використовувати гормони, але це біоідентичні гормони, які в нормі продукуються в нашому організмі, то треба боятися не цих гормонів, гонадотропінів, які ми використовуємо, а в теорії ми боїмося тих наслідків, які формуються в результаті одномоментного зростання декількох фолікулів. Кожен фолікул буде виділяти естрогени. 5 фолікулів буде виділяти в 5 разів більше естрогенів. А 10-15 фолікулів, а ми можемо простимулювати таке зростання, буде давати нам сверхфізіологічний рівень естрогенів. І от естроген-залежні органи можуть реагувати на стимуляцію. В першу чергу це, крім яєчників, це молочні залози і це матка. Тому ці органи ми маємо дослідити детальніше і зрозуміти, що там немає відхилень, які могли би погіршитися. Зазвичай ця стимуляція триває буквально 10-12, максимум 14 днів, потребує десь 3-4 візита до репродуктолога, потребує щоденних ведень ін'єкцій. Ін'єкції вводяться підшкірно, це не болісно, вводиться такою тоненькою інсуліновою голочкою. Ми використовуємо спеціальний шприц-ручки і вчимо наших пацієнтів робити ін'єкцію. І всі абсолютно впораються з цим процесом. І в кінці цієї стимуляції ми проводимо пункцію вилучення яйцеклітин. Пункція – це інвазивна процедура. Тобто має бути прокіл слизової піхви і поверхні яєчників для того, щоб проспірувати фолікули з кожної сторони. Тому вона проводиться під внутрішньовенним знеболенням. Це такий поглиблений, може, це не зовсім буде коректно, і мене мої колеги будуть критикувати. Це такий поглиблений медикаментозний сон, правильно сказати, внутрішньовенна анестезія. Використовуються ненаркотичні анальгетики, препарат пропофол, який дуже добре переноситься. І там навіть через 8-9 годин після його використання і за кермо дозволяють сідати, тому що нормальна концентрація уваги. Проте краще, щоб після вилучення яйцеклітин і отримання такої анестезії обов'язково дівчину хтось супроводжував, щоб вона не йшла і не їхала додому самостійно.
Процедура є достатньо дороговартісною. Як ви знаєте, я працюю в приватній клініці, у відділенні допоміжних репродуктивних технологій медичної мережі «Добробут». Це найбільша медична мережа Києва і Київської області. І я можу озвучити вартість саме в нашій клініці. Проте, звісно, вона буде відрізнятися в інших лікувальних закладах, не глобально, тому що конкуренція, вона потребує дотримання певної цінової політики. Вартість такої програми складається з двох частин. Це вартість медичної частини, про яку я розказала, і це вартість медикаментозної частини. Оці гонадотропіни, які ми використовуємо для запуска дозрівання одномоментно декількох фолікулів, вони дуже добре переносяться. Вони вибіркової таргетної дії саме на яєчники. І я іноді шуткую, що в них є тільки один мінус – це їх вартість. Вони вартують досить великих коштів, іноді їх вартість співставна з вартістю самої програми. У нас програма коштує 33 тисячі гривень, в неї входить консультація лікаря, низка оглядів на УЗД, консультація анестезіолога, ліки для анестезії, вилучені циклітин і заморозка сучасним методом вітрифікації, це сучасний метод кріоконсервації циклітин, і зберігання протягом року. Кожен наступний рік буде додатково коштувати ще 2500 гривень. Угу. А вартість ліків, в залежності від резерву яєчників, від чутливості до ліків, а це буде залежати від ваги, може коливатися від 20-25 тисяч до 30-35. Угу. Тому чим більш молодому віці ми це робимо, тим нам буде достатньо лише однієї стимуляції. Так, а наскільки велика ймовірність зрозуміти, що саме ця яйцеклітина, вона буде готова до запліднення? І чи можемо ми якось це відслідкувати і зрозуміти на цьому етапі заморозки? Чи краще зробити, можливо, ембріональну заморозку? Мені здається, що це також зараз набуває популярності, адже це, мабуть, більша впевненість у тому, що буде позитивне зачаття. Актуальне питання, ви Так, так я тут- глибоко копаєте в процес. Якщо брати наш біоматеріал, гамети, сперматозоїди, яйцеклітини, і потім вже ембріон, то можна зробити таку градацію. Краще за все заморожуються, розморожуються, не втрачаючи свою функцію сперматозоїди. На другому місці, правильно ви сказали, ембріони. І яйцеклітини на третьому місці. Вони найкапрізніші. Проте заморозка яйцеклітин дає певну самостійність жінці. Тому що коли ми яйцеклітини запліднюємо і вже створений ембріон, то цей ембріон належить конкретній парі. І цей ембріон жінка не зможе зробити перенос порожнини матки собі без дозволу чоловіка. І навпаки. Чоловікам Це там дуже взагалі важливий момент. складно, так. А яйцеклітини – це її власні яйцеклітини, вона що захотіла, те з ними зробили. Ким захотіла, тим і запліднила зараз або в майбутньому. Тому тут певна є самостійність, незалежність з боку жінки. Хоча так, через те, що ми заморожуємо і потім в майбутньому будемо розморожувати ці яйцеклітини, може бути втрата, і вона може сягати 10-15%. Чим краще виглядають яйцеклітини на момент заморозки, тим краще вони себе будуть поводити потім у разі розморозки та запліднення. І, звісно, коли ми робимо кріоконсервацію яйцеклітин, то ми заморожуємо тільки якісні, зрілі яйцеклітини. Тому може бути відбір, і загалом лікар, коли відстежує, як реагують яєчники на стимуляцію, він може бачити одну кількість фолікулів, але вилучити меншу кількість яйцеклітин, і серед цих яйцеклітин ще трішечки буде втрата і менша кількість зрілих. Також я хочу наголосити, що заморозка яйцеклітин для майбутнього, для досягнення вагітності буде потребувати програми штучного запліднення ЕКЗ. Тобто це не значить, що ми яйцеклітини розморозили, змішали зі сперматозоїдами, поклали в піхву, і там буде природня вагітність. Ні. Це вже метод екстракорпорального запліднення інвітро. Але, як я сказала, його зараз можна провести безоплатно, якщо є покази до ЕКЗ, і якщо вік не старше 40 років, і якщо є громадянство України. Тобто, якщо просто подружня пара звертається, і в мене були такі прецеденти, і хоче провести штучне запліднення, тому що вони хочуть запланувати стать дитини,
Але показів до ЕКЗ в них немає, то ми не маємо права проводити це на безоплатній основі. Ну, і лікар, який себе поважає, пояснить пацієнтці, що не бажано це робити методом ЕКЗ, бо це додаткові ризики. Якщо ви можете вагітніти самостійно, краще вагітніти самостійно. ЕКЗ не дає переваги. Навіть якщо ми під час ЕКЗ будемо робити генетичну діагностику ембріонів, це не дає, здебільшого не дає переваги в порівнянні з природнім зачаттям. Це може давати переваги певні категорії жінок, у яких є повторні втрати вагітності, саме через високий відсоток аномалій в гаметах, ну і в ембріонах, відповідно. Угу. Дуже цікаво. А стосовно заморозки і кріоконсервації саме біоматеріалу чоловіків. Зараз ми живемо у стані війни. Дуже багато наших чоловіків захищають нашу країну на Сході. І чи актуально, і чи є потреба у заморозці саме сперматозоїдів чоловіка? І трапляються такі випадки, що пара планує відтермінувати вагітність, чоловік здає біоматеріал і, на жаль, чоловік може загинути. І що відбувається зі сперматозоїдами, з його біоматеріалом зараз? Тому що було багато також поширених чуток, міфів, що його біоматеріал знищують. Чи Дуже може чутливе питання, дуже Так. чутливе. І зараз, окрім безоплатних програм ЕКЗ, є можливість безоплатно кріоконсервувати і сперму, і яйцеклітини всім військовим і всім людям, які задіяні в оборонних силах України. Також розроблений пакет, також є клініки, які законтрактовані на надання цих послуг. Особисто я, як фахівець, точно би рекомендувала всім чоловікам, які планують батьківство, всім молодим чоловікам зробити кріоконсервацію сперми, тому що це, по-перше, це зараз безоплатно, по-друге, це досить швидко, і по-третє, для чоловіків це безболісно, не ризиковано, і це дуже серйозно може запобігти в майбутньому профілактику, тому що, хоча я і сказала, що сперматогенез відновлюється. Проте все дуже індивідуально, можуть бути специфічні поранення, може бути специфічні захворювання, які потім опосередковано вплинуть і на сперматогенез в тому числі, а це ваша така надійна страховка, яка особливо, крім трішечки часу, не вимагає від вас ніякого ресурсу. Бажано, звісно, підготуватися, іноді треба здати декілька порцій, і іноді ми з однієї здачі можемо її розділити на декілька вайлів, це такі спеціальні На кілька порцій. це спеціальні такі пластикові дрібні Як бокси. судини, бокси, так, куди ми можемо з однією порцією розподілити декілька частин сперми для того, щоб потім також поетапно її розморожувати, а не всю. З приводу найсумнішої ситуації, коли людина йде з життя, і коли ми хочемо використати заморожену сперму в майбутньому для програми ЕКЗ, для створення ембріонів, то тут необхідно буде написати заповіт, проконсультуватися у юриста, як краще це зробити, для того, щоб жінка в майбутньому могла скористатися цією спермою для отримання ембріонів. І, до речі, зараз безоплатно можуть і військові жінки заморозити свої яйцеклітини в тому числі. Ось це також дуже важливо, тому що не тільки чоловіки, а й жінки зараз захищають нас на Сході. І В основному це молоді жінки, звісно. Так, які також відтерміновують свою вагітність. І важливо зазначити, що є безкоштовні програми, які залучені у тому, щоб робити так, щоб українців ставало дедалі більше. І дійсно, зараз Національна служба здоров'я України дозволяє провести не тільки безоплатне лікування методом ЕКЗ, але і обстеження на базі тих лабораторій, медичних закладів, які законтрактовані. Тому дізнавайтесь на сайті НСЗУ про ці можливості і користайтеся, бо на це виділяються кошти, ми за це платимо податки, і логічно, якщо у вас є до цього покази, то скористатися такою можливістю. Так, дякую. І
Я думаю, що ми можемо перейти саме до питань, які задали нам наші підписники в Дозвольте, будь Інстаграмі. ласка, я вам ще задам питання, Так, і трішки, звісно. продовжу тему, яку ви, підняли останню. Так. Ви сказали, що ви хочете розказати ваш особистий кейс для того, щоб вам коректно надати Так. рекомендації. Давайте таку міні-консультацію Давайте, зробимо. У вас чудово. є така можливість. І щоб я вас могла проконсультувати без огляду. Це не значить, що я екстрасенс, і я зараз проведу руками і все зрозумію. Проте, вводні певні дані можу вам дати. Мене, перш за все, цікавить, скільки вам років, якщо Мені це не секрет. Так, мені 26 років, мені із задоволенням. Я готова ділитися, тому що я впевнена, що цей досвід буде корисний для багатьох жінок. Чи були у вас складнощі з зачаттям? Тобто, чи була така ситуація, коли ви жили відкрито статевим життям протягом півроку чи року, а вагітність не наставала? Чи планували ви до цього вагітність? До цього ми вагітності не планували. Ми прийняли рішення відтермінувати саме вагітність і зробили це десь півроку тому. Коли мій чоловік був у відпустці, ми пішли в клініку і він пройшов базовий розгорнутий чоловічий чекап, а я пройшла жіночий, і в нього якраз робили і УЗД, і щитовидки, тобто повністю організму, і також окремо його чоловічого репродуктивного здоров'я. І також мені зробили аналогічний жіночий чекап. І там не знайшли ніяких відхилень? Відхилень не знайшли, але проте я не перевіряла ще свою репродуктивну функцію. Ви якраз трішки мене випередили. Я б вам рекомендувала здати аналіз крові на антимюллерів гормон, сходити, якщо ви були у гінеколога і вона зробила вам УЗД органів малого тазу гінекологічних, там все було добре, то я б вам рекомендувала визначити ваш антимюллерів гормон. Якщо він в нормі для вашого віку, то ви можете поки що не планувати таку страховку у вигляді заморозки яйцеклітин до 30 років. Особливо, якщо у вас не було сімейного анамнезу ранньої менопаузи. Тобто, коли припиняються менструації до 45 або до 40 років у таких прямих родичів по материнській лінії, у мами, тітки, рідної сестри. От якщо не було таких прецедентів, то я би вам рекомендувала до 30 років вести здоровий спосіб життя і поки що нічого не робити. Якщо ж і в 30 років ви не приймете рішення планувати вагітність, то можна подумати про заморозку яйцеклітин для майбутнього. Так, а що робити чоловіку, як йому правильно підготуватися, наприклад, перед відпусткою наступною для того, щоб пройти також обстеження і здати свій матеріал на діагностику і, можливо, на кріоконсервацію? Для того, щоб чоловік міг кріоконсервувати сперму за власні кошти, достатньо буквально 4 аналізи. Це обстеження на гепатит Б, гепатит С, сифіліс і ВІЛ. Крапка. Якщо ж це на безоплатній цій основі по пакету від НСЗУ, там ще потрібна додаткова консультація уролога і обстеження на інфекції, от цей урологічний мазок, про який я казала, але це приймається рішення індивідуально урологом. Тобто уролог дає таке направлення. Зрозуміло. І чи варто йому якось додатково підтримувати свій організм, тому що постійний стрес, навантаження і не завжди є можливість дотримуватись режиму сну, правильного харчування, звісно. Так, тут також рекомендації після обстеження звернутися до нутриціолога, щоб він чи вона таргетно сказали, фокусно, що саме можна додати. Я загалом за нутрицептики при правильному індивідуальному використанні, тому що дійсно у нас складне життя, навіть якщо ми зараз не залучені в активні бойові дії, все одно ми всі ходимо на роботу, ми не завжди можемо своєчасно харчуватися, всі наші продукти, які купляються, ми не зрощуємо в себе там на ділянці дачній, тож ми не можемо контролювати достатню кількість вітамінів, мікроелементів, тому така допомога є корисною. Якщо казати про репродуктивне здоров'я чоловіка, то найбільше доказових даних на сьогодні накопичено по L-карнитину.
в певній концентрації, вважається не менше 2 грамів на добу, буде позитивно впливати на сперматогенез, зменшуючи оксидативний стрес. З цим ми чули про антиоксиданти. От L-карнітин якраз працює як антиоксидант і показує, що зменшує кількість ДНК-фрагментації, тобто цих хромосомних аномалій в сперматозоїдах, і може покращити кількість активно рухомих сперматозоїдів через певну кількість прийому. Сперматогенез оновлюється в середньому через кожні 73 дні. Ось тому зазвичай прийом призначається майже на 3 місяці. Чудово, дякую. То я буду чекати тепер відпустки і будемо йти до вас на консультацію. Да, я думаю, що ми можемо якраз перейти вже до цього етапу питання-відповіді. І так, наші глядачі, питання з Інстаграму. Що робити, якщо немає статевого життя? Так, на жаль, актуальне питання. Наразі з таким питанням до мене також звертаються пацієнти, і якщо чоловік військовий, то немає можливості жити статевим життям, і головне питання, чи впливає це на майбутнє здоров'я моє гінекологічне, жіноче, запитують дівчата. Прямого впливу немає. Проте в молодому віці відсутність якісного статевого життя з задоволенням – це буде додатковий стрес для організму. Звісно, тут варіантів не так багато. Зараз ми не будемо обговорювати, які є варіанти. Хочу вас заспокоїти, що це не погіршить фертильність жінок. Проте необхідно мати різні методи, які будуть зменшувати стрес. Можливість своєчасного спілкування з коханою людиною є вкрай важливим в цей період. І іноді, коли от те, що я чую від жінок, що чоловіки, які повертаються, вони трішки холодні, їм складно налагодити миттєво стосунки, і тут треба жінці знов-таки трішки не навантажитись, а підготуватися до цієї зустрічі, розуміти, що чоловік на війні має концентруватися серйозно, і він має захисну реакцію, і закривається, він не такий відкритий, і потім миттєво по щелчку він не перебудується. І тому, коли є складнощі, бути готовими до еректильних відхилень, і в ситуації, коли все ж таки актуально досягти вагітності, ми можемо запропонувати низьку кріоконсервації сперми, щоб потім їх використовувати для природнього зачаття у вигляді проведення внутрішньоматкової інсемінації. Угу. І ще одне питання. Я хочу завагітніти, але у мене немає партнера. Що робити? Так, зараз до мене збільшилось, скільки я помітила, що останнім часом, навіть не в перші роки війни, а саме от останнім часом, в 24-му, 25-му році, збільшилось звернень від жінок, які планують вагітність самостійно. Тобто вони не мають партнера, не мають офіційного чоловіка, або навіть вони знаходяться в одностатевих стосунках. Але саме жінки, які самостійно планують вагітність, їх стало набагато більше. І тут ми можемо використовувати програми з донорською спермою. Якщо казати про досягнення природнім шляхом, це можливо. Це шляхом внутрішньоматкової інсемінації. Це методика, яка існувала ще до програми ЕКЗ, і сенс її полягає в тому, що ми відстежуємо овуляцію жінки або стимулюємо її, якщо овуляції через якусь причину немає. Потім, коли ми бачимо, що вона має відбутися протягом найближчої доби, ми розморожуємо донорську сперму, робимо спеціальну обробку, щоб в маленькому обсязі сконцентрувати найбільшу кількість активно рухомих сперматозоїдів. І через тоненький катетер, він дійсно зовсім тоненький, як ампулка в ручці, вводимо в порожнину матки. Таким чином ми підвищуємо настання вагітності, тому що сперма залишається не в піхві, тому що сперма – це не просто нативна сперма, це концентрат активно рухомих сперматозоїдів, і ми вносимо трішечки ближче, мінуємо бар'єри, які в теорії можуть бути бар'єрами піхву, канал шийки матки, де може бути втрата активно рухомих сперматозоїдів. Але далі це природнє зачаття, тобто задача далі сперматозоїдів добігти через порожнину матки, маткову трубу, зустрітися з яйцеклітиною в цьому
Так. ампулярному відділі маткової труби. Іноді необхідно провести декілька таких спроб. У нас дозволено використання донорської сперми. В Україні є банк донорської сперми. Там можна по опису, це анонімно, От але я там по якраз хотіла опису запитати у та-та-та. вас, чи можна обрати, тобто, чоловіка, і які саме критерії там є описані, чи описують його зовнішність, чи описують Так, обов'язково є такий паспорт. В ньому описуються всі дані зовнішні, які є важливими. Це зріст, вага, колір очей, колір волосся, ну, звісно, раса. А, По деяким зразкам надаються навіть дитячі фото, знаки зодіака, ну, якщо це актуально. Ось. Але знати особистість цієї людини або побачити дорослі фото неможливо, тому що в Україні, згідно законодавства, донорство і сперматозоїдів, і яйцеклітин є анонімним, але є можливість провести вибір. Якщо повернутися до методів лікування, то у разі, якщо вагітність не настає протягом 3 спроб, то ми вже можемо запропонувати перейти на більш ефективний метод – це проведення ЕКЗ, також з донорською спермою. Так, це більш інвазивний метод, але він може мати більше ефективності. Угу. Дуже цікаво, дуже цікаво. І хотіла дізнатися, чи є у нас також можливість чоловікам якось альтернативно стати батьком, не маючи постійної партнерки. Чи зверталися до вас такі пацієнти? Провокативну Так, тему ми так. піднімаємо. Ну, дивіться, якщо чоловік самостійно планує вагітність, то на відміну від жінки, виносити він її не може. Так, дійсно, є одна частина для створення ембріону – це сперматозоїд, але потрібна ще яйцеклітина і потрібна жінка, яка буде виношувати. Відповідно, тут необхідно залучення донора яйцеклітини і сурогатне замінне материнство. В нас можливість проведення сурогатного материнства є тільки за умови офіційного шлюбу. Тобто надати такий метод лікування і досягнення вагітності ми маємо право тільки офіційно одруженим людям, і має бути хоча б один генетичний матеріал від чоловіка або жінки. Тобто не можна взяти донорську яйцеклітину, наприклад, от прийшло до нас подружжя, і їм по якійсь причині, через старший вік, через якісь захворювання, їм потрібна і донорська яйцеклітина, і донорська сперма, і сурогатна мама. Цього неможливо зробити. Має бути хоча б один генетичний матеріал, офіційний шлюб, і тоді, якщо є покази до сурогатного материнства, можна скористатись. Відповідно, чоловіки в одностатевих стосунках і самотні чоловіки, на жаль, вони не мають можливості, на жаль, на щастя, тут питання філософські, не хочу ніяк особистим відношенням це якось зафарбовувати. І давайте тоді підсумуємо. Мені було дуже цікаво з вами поспілкуватися, і я насправді дуже чекала цього подкасту. І потрібно не зволікати, і потрібно дбати про репродуктивне здоров'я вже сьогодні, якщо ми плануємо вагітність. Так, найкраща порада – це планувати вагітність своєчасно. І цікаві наукові дані є, які вже прорахували, в якому віці нам треба починати планувати вагітність, в залежності від того, скільки дітей ми плануємо. І от, якщо ми плануємо 3 дітей або більше, і якщо ми не хочемо, щоб в майбутньому нам прийшлося скористатися методами допоміжної репродукції, то починати треба планувати вагітність 24-25 років. Досить рано. От, звісно, якщо ми окей з методами допоміжної репродукції, і якщо ми плануємо лише одну дитину, то навіть це можна відтермінувати до 35 років. Ну, а золота середина десь посередині. Ось, і коли я згадую свій досвід, то в мене досі перед очима ті ситуації, коли наставала вагітність, не так завдяки допоміжної репродукції, куди я була залучена особисто, як ті ситуації, коли вона наставала самостійно, неочікувано, після певних випадків. І от я хотіла поділитися Було б дуже цікаво. власним досвідом, ситуацією пацієнтів. Це не якісь там казкові
результати по настанню вагітності, але це такі неочікувані речі. І зараз згадую, зовсім нещодавно до мене прийшла подружня пара, яку ми не могли включити в програму ЕКЗ, тому що, незважаючи на їх період вже дворічний безпліддя, в них явних показів до ЕКЗ не було. Вони були обстежені повністю. І в них ми не виявили ніяких відхилень. Їм було проведено вже ціла низка таких більш легких методів допоміжної репродукції у вигляді внутрішньоматкової інсемінації. І єдине, що ще не було проведено, це дослідження на антиспермальні антитіла. Я призначила, я сказала, що це не такий прям аналіз категоричний, який точно нам дасть 100% інформацію, але давайте проведемо, хоч у вас немає показів, але давайте зробимо. І з'ясувалось, що в нього підвищений відсоток антиспермальних антитіл. Він був вище норми, але він не зашкалював. І чоловік вкрай зрадів. Зрадів тому, що є причина. Нарешті вони з'ясували причину. Ця причина нам дозволила подати їх на консиліум. Їх походив наш консиліум, ми їх включили в програму ЕКЗ. І ось ми очікуємо перший день місячних. Жінка приходить трішки заздалегідь, тому що вони мають припасти на вихідні дні. Вже почались мажучі виділення. Але менструації немає. Я видала їм ліки, сказала, що от вони завтра, післязавтра почнуться, починайте колоти. Вона помастила, так і не почалися. Ми почекали тиждень, місячних немає. Логічно про що подумати, про затримку на тлі вагітності. Так і сталося. Вона завагітніла саме в тому циклі, коли вони прийняли рішення вже робити ЕКЗ. І пройшло буквально 2 місяці після того, як ми знайшли цю причину. Я думаю, що тут спрацювала психосоматика, коли вони відпустили те, про що ми казали, вони відпустили думку про те, що неможливо завагітніти самостійно, здалися, дозволили пройти програму ЕКЗ. І ще один випадок також, це моя досить близька знайома. Наші старші діти ходили разом в дитячий садочок, ми познайомились, розговорилися, з'ясувалося, що я працюю репродуктологом, з'ясувалося, що вона ніяк не може зачати другу дитину. Звісно, вона прийшла до мене на консультацію, ми зробили діагностику, ми знайшли певні причини, неявні, але була низка причин, яка трішечки там з боку чоловіка, з боку жінки не давала їм завагітніти. І ми прийняли рішення робити програму ЕКЗ. На жаль, їй вже було більше 35 років. Ми отримали субоптимальну кількість яйцеклітин, їх було менше 4. У нас був один тільки ембріон, і, на жаль, вагітність не настала. Вона розуміла, що іноді цей шлях трішки довше, вона була готова йти на другу, навіть на третю спробу, але вона казалась, якраз було літо, закінчився дитячий садочок, і вона сказала, що нам треба з чоловіком відпочити перед другою спробою, бо потім, якщо настане вагітність, вона не зможе взяти відпустку. Я думаю, ви вже здогадалися, що відбулося. Вони полетіли там на острова якісь, там було дуже спекотно, пам'ятаю, вона мені писала смс, що просто потерпають від жари, але вона приїхала з затримкою. До цього вони не вагітніли понад 4 роки. Ось, і знов-таки або наші методи репродуктивних технологій, стимуляції запустили певні гормональні зміни, а також її рішення йти вже в методи допоміжної репродукції знизили рівень стресу і дозволили відбутися цій правильній овуляції, цьому правильній зустрічі. Тому от я колекціоную ті випадки, коли вагітність настала без наших рукоприкладств. Так, вона, мабуть, змістила свої думки про вагітність на саме цю спеку. Так, хочу наголосити нашим глядачам, слухачам, що, будь ласка, не бійтеся репродуктологів. Ми не ЕКЗ-мейкери. Якщо ви прийшли до нас на консультацію, це не значить, що ми будемо вам парити проведення ЕКЗ. Я вибачаю за свій сленг, але, на жаль, таке упередження також є. Ось, ми фахівці, які знаються на репродуктивному здоров'ї чоловіків і жінок. Ми знаємо, як вас підготувати, продіагностувати, і наша головна ціль – досягнути вагітність. Так, ми маємо в арсеналі методи допоміжної репродукції. В Україні вони розвинуті на дуже високому рівні. Ми цим пишаємось, ми абсолютно на рівні з Європою, там, з Північною Америкою. Тож не зволікайте. Приходьте на консультацію, робити своєчасні обстеження, вагітніти без нашої допомоги або з нашою, якщо в цьому є необхідність.
Так, головне не зволікати, планувати і свідомо підходити саме до свого як загального стану здоров'я, так і до репродуктивного здоров'я і його функцій. Я дуже вам дякую за ваш час, і я сподіваюся, що ми з вами ще зустрінемось